Шановні колеги, народні депутати, медична реформа – це не скорочення лікарень і лікарів. Медична реформа – це не зняття фінансових гарантій для пацієнтів. Медична реформа – це не централізація 80-мільярдного медичного бюджету. Медична реформа – це не про страх та невизначеність, в якій хочуть кинути країни. Це про впевненість в завтрашньому дні. Медична реформа має концентруватися на підвищенні якості надання медичних послуг, підвищенні доступності цих послуг для українців і поширення охвату медичними послугами українського населення. Чи бачимо ми сьогодні в тому пакеті законопроєктів, який внесений до парламенту, це? Ні, не бачимо. Але зато ми бачимо протиріччя 49 статті Конституції України, яка передбачає, що у державних та комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога є безкоштовною. Зато ми бачимо повну відповідність меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Економія видатків в сфері медицини, скорочення надлишкового потенціалу в лікарняному сегменті. Шановні колеги, гроші йдуть за пацієнтом, звучить дуже добре, але диявол криється в деталях. Подивіться, будь ласка, всі хочуть побачити, скільки грошей йде за пацієнтом з бюджету, а скільки треба буде платити самому. Які будуть тарифи на медичні послуги? Яку частину витрат держава покриє по лікарях і по ліках окремо, по конкретних видах хвороб? В яких населених пунктах є ризик закриття медичних закладів, а він реально є? Якою буде державна політика щодо існуючих і нових медичних закладів, щодо українських і закордонних медичних закладів, виробників? Якою буде доля українських лікарів? Чи немає загрози їх скорочення? А ми вбачаємо, що така загроза є. Ці законопроекти, вони не дають змістовних і від... Одну хвилину додайте, будь ласка. Ці законопроекти не дають відвертих і змістовних відповідей на ці життєво важливі для кожного українця питання. Фактично, це є кіт в мішку, те, що сьогодні пропонується парламенту. Ця медична реформа, от що вона точно забезпечить, так це централізацію медичного бюджету майже 80 мільярдів гривень, передача всіх повноважень на рівень Кабінету міністрів Національної служби здоров'я, які будуть визначати, кому будуть розподілятися ці кошти. І це фактично створить корупційні механізми, але не підвищить гарантії якості медицини для українських громадян. Медреформа в існуючому вигляді, який сьогодні пропонують, це є пропозиція стрибнути з парашутом, коли не перевірений рюкзак, але з нього стирчить якесь дивне лохмоття. Тому мій заклик як заступника лідера радикальної партії до українського парламенту. Український парламент не зашкодь.